Вітаю вас на каналі Світ Казок. Микола Носов Незнайко в сонячному місті. Частина 7 Розділ 25. Як знайшовся Свистунчик. Потрапивши в лікарню, Свистунчик спочатку дивувався, коли лікарняна няничка. Чи хто небудь з лікарів називали його коржиком? Однак він не здогадався відразу спитати, чому його називають таким смішним ім'ям. Його розумові здібності були дещо притуплені внаслідок струсу мозку, і голова працювала не так добре, як раніше. Поступово його розумові здібності відновлювались, але водночас він непомітно для себе звикав до нового імені. Так що через декілька днів уже й сам вважав, що його звуть коржиком. Він лише іноді здригався, коли його кликали цим іменем, і відгукувався не одразу, не наче йому треба було подумати спочатку, чи це його кличуть, чи не його. Лікар компресик помічав цю дивину в поведінці свестончика, але пояснював її хворобливим станом, котрий діяв на нервову систему, або як збутник. Або як гальмо. Він лікував далі своїм методом, тобто за допомогою сміху, але спочатку всі його жарти були безсилі якоюсь мірою вплинути на хворого. Та в міру того, як розмові здібності свистунчика відновлювалися, на обличчі його почала з'являтися осмислена усмішка це, між іншим, доводило, що здатність розуміти смішне залежить у коротульку від їхнього розумового розвитку. Помітивши, що обличчя свистунчика дедалі частіше освітлюється усмішкою, лікар компресик вирішив перейти до другого етапу лікування, тобто, замість розказування смішних історій, читати вголос веселі книги. З цією метою він прочитав йому книгу, що називалася Тридцять троє веселих воронят, відомого письменника Ластика. Слухаючи цю книгу, свистунчик голосно сміявся. Це підбадьорило лікаря компресика. Він вирішив, що тепер уже можна перейти до самостійного читання і приніс хворому цілу купу газет, у яких у ті дні вміщувалось багато кумедних історій про зниклого поліцейського свистунчика. Однак усі ці кумедні історії не здалися кумедними самому поліцейському свистунчику. Побачивши в газеті своє ім'я, він згадав, що він і є цей самий зниклий поліцейський свистунчик, а зовсім не коржик, як його називали в лікарні. Свідомість свистунчика остаточно прояснилась, і він пригадав усе, що трапилось, і те, як незнайко махнув чарівною паличкою, і як від цього рухнули стіни поліції. Відкинувши вбік усі газети, свистунчик хотів скочити з ліжка, але лікар компресик сказав. Лежіть, лежіть, коржику, куди це ви раптом зібралися? Я зовсім не коржик, я поліцейський свистунчик, відповів свистунчик. Я повинен якнайшвидше приступити до своїх обов'язків і затримати чарівника, щоб відібрати в нього чарівну паличку, за допомогою якої він руйнує будинки і може завдати багато лиха жителям. Лікар компресик знав, що деякі хворі від розумового розладу, що стався з ними. Починають уявляти, ніби їх переслідують відьми, чаклуни або злі чарівники. Тому він став переконувати свистунчика, що ніякого чарівника нема і не було. Але свистунчик запевняв, що сам бачив, як чарівник зруйнував стіни поліції. Який же він був, цей чарівник? з посмішкою запитав лікар компресик. Такий самий, як усі коротульки, тільки штани на ньому були жовті, а в руках чарівна паличка. Відповів свистунчик. Ну, ясно, що вам усе привиділося, сказав компресик. Де ж бачено, щоб коротульки ходили в жовтих штанах? Такої моди навіть нема. От і добре, що нема моди. По цих жовтих штанах його легко буде впізнати і відібрати чарівну паличку. Лікар компресик похитав скрушно головою і приклав руку до лоба хворого, щоб дізнатися, чи нема в нього жару, після чого сказав. У вас напевно голова болить? Ніяка голова в мене не болить, сердито відповів свистунчик. Це вам тільки так здається, що вона не болить, а насправді болить, сказав компресик. От ми покладемо вам на лоба лід, і ви одразу відчуєте полегшення. Лікар компресик покликав нянечку і сказав Нянечко, лід на голову коржику. Я ж вам сказав уже, що я не коржик, я поліцейський свистунчик. Ну, гаразд, гаразд, заспокоїв його компресик. Хворі після струсу мозку часто видають себе за різних відомих осіб. От ви начиталися в газетах про знаменитого поліцейського свистунчика, і самі уявили собі, що ви свистунчик. Ні, я насправді свистунчик. От коли ви побачите своє посвідчення, то самі переконаєтеся, що ви коржик, а не свистунчик. Нянечко, принесіть сюди посвідчення коржика. Няночка принесла куртку коржика і витягла з кишені водійське посвідчення. Ану, лишень, подивимося, що тут написано, сказав компресик і взяв посвідчення в руки. Ви живете на Макаронній вулиці? Правильно, підтвердив свистунчик. В будинку номер 37, в будинку номер 37. Виходить, що ви і є, коржик. Не може бути. Як же не може бути? Ось дивіться: тут чорним по білому написано: Коржик, бачите? Коржик. Свистунчик узяв у руки посвідчення, прочитав, що там було написано, і з подивом сказав: Дивіться, правда. Коржик проживає на макароній вулиці номер 37 квартира 66. Але дозвольте, чому квартира 66? У мене ж квартира 99!» Ну, це у вас у голові, мабуть, від удару щось перевернулося, сказав компресик. Ви переверніть 66 до догори ногами і вийде 99». Свистунчик перевернув посвідчення догори ногами і засміявся. Дивіться, і справді 99. Не бути мені свистунчиком, якщо я вже не коржик. Тобто, тьху, не бути мені коржиком, якщо я свистунчик. Правильно я кажу. Цілком правильно, підтвердив компресик. Тільки ви не хвилюйтеся, а найкраще постарайтеся заснути. Коли ви проснетесь, то все про свистунчика забудете. Я сам у всьому винен, не слід було давати вам ці газети читати. Свистунчик поступово заспокоївся і невдовзі заснув, однак на лікаря-компресика після цієї розмови напали роздуми не те, щоб він сумнівався, що коржик це не коржик, ні. Він був переконаний, що коржик це коржик, але на душі в нього все-таки неспокійно. Захопивши собою водійське посвідчення, він пішов на макаронну вулицю, знайшов будинок номер 37 і, піднявшись на четвертий поверх, подзвонив у 66-ту квартиру. Йому відчинив жартунчик. Скажіть, тут живе коржик? спитав лікар компресик. Так, заходьте, відповів жартунчик. Лікар зайшов до кімнати і жартунчик сказав коржику, який сидів на дивані. Ось, коржику, до тебе прийшли, не бути мені жартунчиком. Коржик встав назустріч компресику. То це ви, коржик, здивувався компресик, побачивши перед собою справжнього коржика. Так я, а чому б мені не бути коржиком? Так, так, звичайно, поспішив погодитись компресик. Чому б вам і не бути коржиком? Та справа в тому, що в нас уже є один коржик. Тобто, тху, що це я кажу? Скажіть, ви не загубили випадково свого водійського посвідчення? Як же, як же, зрадів коржик. Я загубив, тобто не загубив, а його взяв з моєї куртки той дивак, що ночував у нас. Лікар компресик дістав з кишені посвідчення і показав коржикові. Моє точно. Вигукнув коржик, побачивши посвідчення, Як воно до вас потрапило? Лікар компресик розповів коржикові жартунчикові про коротульку, якого привезла до них у лікарню малючка маківка. А жартунчик і коржик розповіли лікареві про коротульку, який невідомо чому заснув у них у квартирі і пішов, надівши помилкову куртку коржика. Захопивши з собою куртку свистунчика, Жартунчик і коржик подалися з лікарем до лікарні. Побачивши сонного свистунчика, вони одразу його впізнали і підтвердили, що це і є той самий коротулька, якого вони застали вночі у себе вдома. Забравши куртку коржика, вони пішли, заздалегідь попросивши дозволу провідати на другий день хворого і розпитати в нього докладніше, як він потрапив до них у квартиру. Як тільки жартунчик і коржик вийшли, лікар компресик добряче задумався, після чого сказав: Тепер ясно, що наш коржик це не коржик. А якщо не коржик, то він, без сумніву, не хто інший, як зниклий поліцейський свистунчик. Дійшовши до такого висновку, лікар компресик подзвонив по телефону в редакцію газети. І повідомив, що зниклий поліцейський свистунчик зовсім не зник, а перебуває у нього в лікарні. Одразу ж з газети в лікарню прибув газетний кореспондент Пірце, який поговорив з лікаром компресиком і поліцейським свистунчиком, потім подався до жартунчика і коржика, вивідав у них усе, що вони знали по цій справі, після чого побував у малючки маківки, розпитав і її. Нарешті заїхав у відділення поліції, оглянув зруйновані стіни і поговорив з поліцейським вартунчиком. На другий ранок у газетах з'явився повний звіт про пригоди поліцейського свистунчика, і усе місто було приголомшене несподіваною новиною. Жителі виривали одне в одного з рук газети, в котрих друкувались повідомлення про те, що поліцейський свистунчик, який наробив стільки галасу, нарешті знайшовся. Усі тільки й говорили про цього свистунчика. Незнайко, який з раннього ранку прийшов у шахове містечко і грав з автоматом Барбосиком у шахи, з подивом глянув на коротульок, котрі товпилися довкола на доріжках, читали газети і збуджено про щось розмовляли. Незнайкові цікаво було знати, про що вони розмовляють, але шахова гра захопила його, і йому не хотілось переривати розпочатої партії. У цей час віддалік на доріжці з'явилася ниточка. Вона швидко бігла і з усієї сили, розмахувала газетою, що була в її руках. Незнайку. закричала вона, побачивши незнайка здалеку. Свистунчик знайшовся. Який там ще свистунчик? запитав незнайко. Він уже забув про існування свистунчика. Ну, поліцейський свистунчик, який був пропав, сказала ниточка. Незнайко одразу все згадав. Кинувшись на зустріч ниточці, він вихопив у неї з рук газету і став читати. Тут були і розповідь жартунчика й коржика, розповідь маківки, і розповідь поліцейського Вартунчика, і розповідь лікаря-компресика, і розповідь самого свистунчика. Свистунчик стверджував, що чарівник, який зруйнував стіни поліції. Був одягнутий у жовті канаркові штани, по яких його легко буде знайти для того, щоб забрати в нього шкідливу чарівну паличку. Як тільки незнайко прочитав про це твердження свистунчика, на нього напав страх, він зблід і, сівши на лавочку, став прикривати газетою свої жовті канаркові штани. Побачивши це, ниточка розсміялася. Що з тобою, Незнайко?» Запитала вона. А, розумію, адже ти теж у жовтеньких штанах. Ти боїшся, що подумають, ніби ти чарівник, так? Так, признався незнайко. Як тобі не соромно, Незнайко», вигукнула ниточка. Хіба ти не знаєш, що чарівників нема на світі? А навіщо ж свистунчик сказав, що він бачив чарівника? Дурниці, відповіла ниточка. Свистунчик хворий. У нього марення і розлад уяви, йому все це примарилось. Ось почитай, що пише про це лікар компресик. Незнайко став читати розповідь лікаря-компресика, яка була вміщена в газеті. Лікар компресик писав, що поліцейський свистунчик ще не зовсім здоровий. Його розумові здібності ще не цілком відновилися після струсу мозку. Уява також ще розладнана. Отож хворий і марить шарівником у жовтих штанах. Тобто вважає, буцімто він бачив його, тим часом як він його ніколи, звичайно, не бачив. Однак поступово це в хворого минеться, а до того часу йому доведеться бути в лікарні, бо ж подібні хворі намарення небезпечні для оточуючих. Прочитавши в газеті, що свистунчика ще не скоро випустять з лікарні, незнайко трохи заспокоївся, але боявся навіть встати з лавочки. Бо ж йому здавалося, що всі дивляться на його жовті штани. Ото чудний, сказала ниточка. Ніби ти один в жовтих штанах, поглянь навколо. Незнайко поглянув на всі боки і побачив, що багато малюків ходило в жовтих штанах. Пам'ятаєш, коли ви були в нас на фабриці, художниця акварелька працювала над проєктом жовтих штанів, сказала ниточка. Тепер фабрика освоїла цю модель, і з учорашнього дня жовті штани надходять у всі магазини. Тепер це наймодніший колір. Розділ 26 Важливі події побачивши, що ніхто не звертає уваги на його жовті штани, незнайко заспокоївся і перестав думати про поліцейського свистунчика. День він провів досить весело. І лише ввечері, коли ліг спати, раптом відчув якийсь неспокій. Спочатку він навіть не розумів, що з ним діється, йому здавалося, ніби він чи загубив щось, чи обіцяв щось комусь дати, але не виконав обіцянки, чи то йому обіцяли щось дати, але так і не дали. Дідько, його розбере, що зі мною таке, дивувався незнайко. Все було так добре і ось на тобі. Він перевертався в ліжку з боку на бік, намагаючись будь що заснути, і раптом почув тоненький писк, наче комар пищав. Незнайко насторожився і поступово в цьому писку став розрізняти слова. А ти про поліцейського забув, забув. Ти бач, здивувався незнайко. Та це ж моя совість, ха ха. Давно, як кажуть, не чували, але совість не звернула уваги на його глузування і говорила далі: Ти ось спиш собі, а поліцейського через тебе тримають у лікарні. Піди краще до компресика і скажи, що свистунчик справді бачив у тебе чарівну паличку. Адже компресик думає, що в свистунчика не всі дома». Тому й вважає за необхідне його лікувати. От нещастя. пробурчав крізь зуби незнайко, як тільки мені треба спати, вона прокидається і починає туркутіти, їй, бачите, вночі не спиться чомусь. Однак совість не вмовкала і настирливо правила своєї. Я ж хочу, щоб ти був кращий, і я не можу спати, коли бачу, що ти робиш щось погане. Ну, гаразд, гаразд, роздратовано відповів незнайко. Завтра піду і розкажу все, хай поліцейський покарає мене і чарівну паличку хай забере, обійдуся й без палички, через неї тільки неприємності. Не встиг незнайко це сказати, як совість угамувалася, і він швидко заснув. Наступного дня незнайко, звичайно, нікуди не пішов, нікому нічого не сказав. А ввечері, коли совість знову почала дорікати йому, він сказав, що виконає обіцянку завтра. Таким чином, він знайшов дуже добрий спосіб миритися із своєю совістю. З нею зовсім не треба було сперечатись, а як тільки вона почне дорікати, слід було пообіцяти гаразд, мовляв, зроблю завтра. Совість одразу втихала, і можна було спокійно спати. Наші мандрівники, як і раніше, пропадали цілими днями в парку, а в сонячному місті тим часом відбувалися дуже важливі події, які мало помало спричинили до значних змін у житті міських жителів. Величезну роль у цих подіях відіграли троє колишніх ослів, тобто, уже відомі всім калігула, брикун і пегасик. З того часу, як ця трійця зустрілася на макаронній вулиці, і пегасик надумав протягти впоперек тротуару мотузку, від якої так постраждав поліцейський свистунчик, вони більше не розлучались один з одним. У трьох їм було не так сумно, до того ж Брикун і Калігола сподівалися, що пегасик придумає ще якусь цікаву забавку. Пегасик сказав, що найцікавіша забавка, яку він знає, це обливати із шланга водою перехожих. Але згодом він, можливо, придумає і ще щонебудь. Наступного ранку, як тільки на вулицях з'явилися поливальники квітів, Калігула, брикун і пегасик відібрали в одного з них шланг і заходились обливати перехожих. Поки перехожі дотямилися, в чому справа, багатьох було облито з ніг до голови. Такий самий жарт Калігула, брикун і пегасик втнули з перехожими і на другій вулиці, потім на третій. Усі ці їхні подвиги не пройшли непоміченими, і на другий день у газеті з'явилося нове повідомлення ось що там було написано. Нам уже доводилось писати в нашій газеті, як двоє невідомих перехожих захопили шланг для поливання квітів і поливали з нього пішоходів на вулиці. За вчорашній день трапилося ще кілька таких самих безглуздих випадків. Один з облитих з ніг до голови пішоходів простудився і захворів. Тепер він перебуває у лікарні, де, за всіма ознаками, йому доведеться пролежати декілька днів. Необхідно відзначити, що випадки обливання водою перехожих є дикими хуліганськими вибриками, яких давно вже не знали в нашому місті. Останній раз такий випадок трапився кілька десятків років тому, в ті далекі від нас часи ще були коротульки, яким було приємно робити неприємності іншим коротулькам. Так, наприклад, деяким з них подобалось, підкравшись до кого небудь ззаду, несподівано вдарити кулаком по спині або вилити кварту холодної води на голову. Більшість з них любили грати в квача, збиваючи перехожих з ніг, вони гасали по вулицях швидше від вітру, чому й були прозвані вітрогонами. Внаслідок проведених виховних заходів вітрогони перестали існувати в нашому місті вже багато років тому. Лишається невиясненим, чи коротульки, які обливають водою, є вітрогонами, що уціліли від минулих часів, чи це якісь нові, що невідомо звідки прийшли вітрогони? Треба сподіватися, що в майбутньому все це з'ясується. До речі, обливання водою шланга було не єдиною розвагою наших вітрогонів. Побачивши, що жителі сонячного міста часто грали в піжмурки. Вони теж стали грати в цю гру, але внесли в неї деякі удосконалення. А згодом ця удосконалена гра знайшла навіть деяке розповсюдження серед простих коротульок і була названа вітрогонськими піжморками. Кожен, хто грав у цю гру, брав у руки кварту з водою. Той, що шукав, повинен був не тільки знайти того, що ховався, але й облити його з кварти водою. А той, що ховався, повинен був облити того, хто шукав. Точнісінько так з'явилася гра, яка була названа Вітрогонським квачем. При цій грі гравці ганялись один за одним і обливалися водою з кварт. як тільки квачеві вдавалося облити кого небудь, він одразу переставав бути квачем, а замість нього квачем ставав облитий. Котрий, у свою чергу, старався облити інших гравців. Окрім рухливих ігор, калігола, брикун і пегасик, дуже швидко оволоділи і настільними іграми, як, наприклад, лото, доміно, більярд, шашки і навіть шахи. Однак і тут грати просто як усі грали, їм не сподобалось, і пегасик, що був найбільш винахідливим серед них, запропонував грати на щиглі. При цьому методі той, хто програв у шахи шашки, доміно чи більярд підставляв лоба, а той, хто виграв, давав йому одного, два чи якусь іншу заздалегідь обумовлену кількість щиглів. Необхідно нагадати, що всі ці дикі витівки відбувалися тому, що калігула, брикун і пегасик були незвичайні коротульки. В кожному з них лишилося дещо від тваринного стану, в якому вони перебували раніше. Особливою грубістю відзначався брикун він ніколи нікому не поступався дорогою на вулиці, навпаки, норовив штовхнути кожного зустрічного, наступав усім на ноги і плювався, куди хотів. Замість того, щоб сміятися потихеньку, він оглушливо і ржав, так що перехожі сахалися з переляку і затикали руками вуха. Коли йому щонебудь небудь було потрібно, він не просив, а просто брав або відбирав. Коли ж йому не давали, то він хвицався ногами, а іноді навіть намагався вкусити. Він усіх обзивав лопухами та іншими образливими прізвиськами. Всім погрожував обскубти вуха, надумався лазити в чужі квартири, коли господарі спали, і брати без дозволу їхні речі. А втім, пегасики Калігула були анітрохи не кращі, їм усім трьом, як і раніше, здавалося дивиною, що вони ходять не на чотирьох ногах, а на двох. Їх весь час переслідувало бажання порочкувати і закричати по-ослячому, але якась внутрішня сила стримувала їх від цього. Внаслідок нездійсненого бажання їх починала гризти туга, білий світ їм був немилий, і весь час неначе ссало під ложечкою, а від цього хотілося б утнути брудке, щоб і в інших на душі зробилось так само недобре, як у них. Якби незнайко дізнався про їхні муки, то мерщій перетворив би їх знову на ослів. Але він нічого про це не знав. Жителі сонячного міста часто бачили всіх трьох друзів разом. Кожному мимоволі впадало у вічі те, що вони були дуже схожі між собою. Та й справді всі троє були одягнуті, наче по одній моді, в яскраві піджаки з вузенькими короткими рукавами, з яких стирчали ваговиті кулаки, довгі й широкі штани ядучого зеленувато-жовтого кольору, а на головах замість капелюхів чи кепок. Якісь чудернацькі берети з яскравими плямами, і якщо придивитись уважніше, то й в обличчях можна було помітити схожість. Особливо впадало у вічі те, що в кожного був маленький, ніби гудзик ніс і довга верхня губа, що надавало обличчю якогось недоумкуватого виразу. Різниця, як уже зазначалося, була лише в тому, що в пегасика ластовиня сиділо тільки на носі. В брикуна на носі й на щоках, а в калігули все обличчя було обсипане ластовинням, неначе маком. Оскільки в сонячному місті дуже великого значення надавали одягу і взагалі модам, багато жителів тут же звернули увагу на те, як були одягнуті калігула, брикун і пегасик. Декотрі відразу подумали, що з'явилася нова мода, і кинулись у магазини. Однак ні барвистих піджаків з вузенькими рукавами, ні строкатих беретів у магазинах не виявилось єдине, що можна було взяти, це жовті штани. Багато коротульок вирядилось у жовті штани, але незабаром побачили, що ці штани були не такі, як треба. По перше, вони були не досить широкі, по друге, не досить довгі, по третє, ж, вони були просто жовті, тим часом, як справжні модні штани були не чисто жовті. А зеленкуватим відтінком. Величезна кількість жовтих штанів, випущених фабрикою одягу, лежала в магазинах, їх ніхто не хотів брати. Голочка ладна була рвати на собі волосся від досади, а в цей час із магазинів стали надходити на фабрику вимоги прислати широкі жовто-зелені штани, піджаки з вузенькими рукавами і строкаті берети. Збожеволіти можна від таких вимог. гарячкувала голочка. Де це бачено, щоб штани були широкі, а піджаки з вузькими рукавами? Ні, ми цього допустити не можемо. Це не смак». Звичайно, вторила їй акварелька, яка була дуже розгнівана тим, що пошиті за її проєктом штани не мали збуту. Де це бачено, щоб штани були жовто зелені? Це не художньо, не естетично. Ні, ні. підхопила Голочка. Наша фабрика таких штанів випускати не буде, хай вони там хоч зовсім без штанів входять. Яке нам до того діло? Деякі любителі одягатися по моді, надіждавшись, коли фабрики випускатимуть потрібні їм фасони одягу, стали самі шити собі зеленувато жовтої матерії штани такої довжини й ширини, як їм хотілося. З модними піджаками та беретами справа була простіша досить було взяти в магазині будь-який піджак. Укоротити і звузити в ньому рукави, і піджак одразу ставав модним. Для виготовлення беретів використовувалися звичайні капелюхи, для цього в капелюсі зовсім обрізувалися криси, так що замість капелюха виходив ніби ковпак. У цього ковпака підкочувались усередину краї, наводилась якою небудь фарбою плями, а зверху пришивався шматочками тузочки хвостик. Деякі модники добилися великих успіхів у кравецькому мистецтві, а в одному будинку навіть виникло товариство по вивченню крою та шиття. Слід сказати, що наслідування трьом колишнім ослам не обмежилося тільки одягом, деякі коротульки так старалися дотримуватись моди, що хотіли в усьому бути схожими на калігулу брикуна й пегасика. Часто можна було бачити якого небудь коротульку, котрий годинами стовубичив перед дзеркалом і однією рукою приплюскував свого власного носа, а другою відтягував донизу верхню губу, домагаючись, щоб ніс був якнайкоротшим, а губа якнайдовшою. Були серед них і такі, що, вирядившись у модні піджаки й штани, без діла тинялися по вулицях. Нікому не поступаючись дорогою і щохвилини плювалися, куди хотіли. У газетах тим часом стали з'являтися повідомлення про те, що десь когось облили водою із шланга, десь хтось спіткнувся об мотузку і розбив собі лоба, десь у когось кинули з вікна якийсь важкий предмет і тому подібне. Чесні коротульки, яких, розуміється, була більшість у місті, обурювались усім цим. А один газетний читач на ім'я Букашка опублікував навіть велику статтю в газеті. У цій статті читач Букашка писав, що він обурюється тією байдужістю, з якою усі дивляться на ті неподобства, що кояться навколо. Він заявляв, що в усіх цих неподобствах винні невідомі зайди вітрогони, в існуванні яких тепер уже можна не сумніватися. Букашка писав, що звідки б не забрели ці вітрогони. З ними так чи інакше треба боротися. Для того, щоб боротися з вітрогонами, Букашка радив створити товариство нагляду за порядком. Члени цього товариства повинні були ходити по вулицях, затримувати порушників вітрогонів і садити їх під арешт кого на добу, а кого й на більше, залежно від розміру провини. У відповідь на статтю Букашки в другій газеті з'явилася стаття читача Таракашки. Який доводив, що ніякого товариства нагляду за порядком створювати не треба, оскільки таке товариство дуже давно створене, і це ніщо інше, як усім відома поліція, котра проте забула, що їй слід займатися тією справою, задля якої її було організовано. За словами Таракашки, в минулі часи в сонячному місті ніяких автомобілів не було, по вулицях ходили самі пішоходи. А поліція стежила тільки за тим, щоб вони не пустували, не хуліганили, не билися між собою, оскільки в ті часи серед коротульок було чимало задирак. З роками вдача у коротульок помітно покращила усі зробилися чемними й вихованими, стали поводитися цілком добре й культурно. Тим часом на вулицях з'явилися різні автомашини, мотоцикли, велосипеди. Поліцейські всю увагу приділяють регулюванню вуличного руху, і поступово навіть забули, що колись їм доводилося стежити за поведінкою жителів і втихомирювати поганих, невихованих вітрогонів. Наприкінці статті Таракашка писав, що поліція знову повинна взятися за свою безпосередню роботу і розпочати боротьбу з вітрогонами, не чекаючи організації якогось там товариства чи співтовариства. Слідом за цим у різних інших газетах з цього приводу з'явилась ціла низка статей різних коротульок. Одні коротульки підтримували думку Букашки, кажучи, що поліція має тепер багато клопоту в справі регулювання вуличного руху, тому без організації товариства нагляду за порядком не вдасться впоратися з безладом. Інші, навпаки, писали, що ніяке товариство нагляду за порядком не справиться з безладом. Оскільки ні в кого нема досвіду в цій справі і тому то боротьбою з вітрогонами має займатися поліція. Із статтями з цього питання виступили такі коротульки, як гулька, мулька, промокашка, черепушка, кондрашка, чушка, тютелька, мудрашка, а також професор Мордочка. Особливу увагу привернув до себе коротулька Кондрашка, що писав статті в надто гострій формі. Обзиваючи вітрогонів різними образливими іменами, як, наприклад, уламками, вертопрахами, піжонами, пустобрехами, хуліганами, віслюками, пітикантропами, печенігами і непарнокопитними тварюками, а поліцейських розтяпами, гавами, недотепами, лопухами, губошльопами, рохлями, розмазнями і самовідданими свистунами. Така різкість з боку Кондрашки пояснювалась тим, що його самого облили перед цим на вулиці водою, а поліцейський, який стояв поблизу, навіть не звернув на це уваги, бо дивився в інший бік. Розділ 27. ПІД владою вітрогонів. У той час, як у газетах розгорілися суперечки про те, треба чи не треба поліції вести боротьбу з вітрогонами, поліцейські самі розпочали цю боротьбу. Справа в тому, що як тільки на вулиці траплявся який-небудь випадок, то одразу ж довкола збирався натовп коротулюк. Цікавих завжди було так багато, що вони заповнювали не тільки тротуари, але й усю бруківку. Через це рух автотранспорту припинявся. І черговому поліцейському хочеш не хочеш, а доводилося втручатися, щоб навести належний порядок. Якось трапився такий випадок по вулиці назустріч один одному йшли двоє коротульок супчик і крендельок. Обидва були одягнуті за останньою модою, тобто в широкі жовто-зелені штани і піджаки з вузенькими рукавами. Вони не хотіли поступитись один одному дорогою. Внаслідок чого один наступив другому на ногу хто кому, зараз уже точно невідомо. Як тільки це сталося, вони почали обзивати один одного різними поганими словами одразу ж зібрався натовп, рух транспорту припинився, прибіг поліцейський чобіток і став просити всіх розійтися, але ніхто не розходився. А Супчик тим часом ударив кулаком кранделька по шиї і посадив під оком синяка. Тоді поліцейський чобіток схопив за комір Супчика і потягнув у відділення поліції. По дорозі супчик намагався вирватись і вкусив поліцейського за руку. Чобіток дуже розсердився, і, коли прийшов у поліцію, дістав із шафи товсту книгу, яка зберігалася там з давніх давен, і в якій були записані всі старовинні закони, і вичитав у ній, що за кожен удар по шиї у давнину каралось однією добою арешту. За синець під оком три доби, і за укус руки теж три. Вирішивши застосувати цей старовинний закон, чобіток сказав Супчикові, що він арештований за всі його злочини на сім діб, і відвів його до окремої кімнатки, яка була при кожному відділенні поліції, і звалась чомусь холодильником. Походження цієї назви тепер уже ніхто не знав сама назва збереглась. А от від чого вона походить, це, як кажуть, загубилося в пітьмі минулого. В цій кімнаті насправді не було холодно, хоч, можливо, колись давно в ній підтримувалась прохолодна температура. І єдине, чим тепер ця кімнатка відрізнялася від інших, було те, що вона замикалася на ключ. Залишивши супчика в холодильнику, поліцейський чобіток приніс йому з їдальні вечерю, а сам пішов додому і ліг спати. І ось тут то з ним трапилась історія, яка часто траплялася з незнайком. Коротше кажучи, його почала мучити совість. Йому стало здаватися, що він не має права спокійно спати і взагалі бути на волі. Тим часом, як інший коротулька сидить під замком і не може нікуди вийти. Промучившись півночі, чобіток пішов у поліцію і випустив з холодильника супчика. Однак. Коли він повернувся додому, совість почала йому допікати знову. Вона доводила, що він учинив не по закону, відпустивши на волю вітрогона, якому належало сидіти під замком сім діб. З того часу такі випадки стали траплятись із іншими поліцейськими. Всі вони, за прикладом поліцейського чобітка, спочатку садили затриманих вітрогонів у холодильник, але потім їх мучила совість. Не витримавши докорів совісти, вони відпускали в'язнів на волю, після чого їх терзали сумніви, чи правильно вони зробили, порушивши закон. Вчинивши таке, деякі поліцейські втрачали сон і апетит і не знаходили собі місця від збентеження. А один поліцейський, відпустивши порушника на волю, каявся так, що засадив сам себе під арешт, і заспокоївся лише після того, як відсидів у холодильнику чотири доби. Після випадку з Супчиком поліцейський чобіток обдумав усе, що сталося з ним, і виступив по телебаченню з доповіддю, в якій доводив, що замикати вітрогонів у холодильник недобре. Замість цього треба висміювати їх у газетах та журналах, малювати на них карикатури, складати різні віршики й оповідання про їхні витівки, тоді вони одразу виправляться і порозумнішають. Ця думка всім дуже сподобалась. У газетах одразу з'явилося багато різних шаржів та карикатур, вітрогонів малювали в широченних жовто-зелених штанах та піджаках з такими вузенькими рукавами, яких і на світі не буває. Носики всі малювали малюсінькі, верхню ж губу відтягували до того, щоб було страшно дивитись. У кожній газеті можна було побачити яке небудь смішне оповіданнячко з вітрогонського життя. І треба сказати, що публіка дуже любила читати всю цю писанину, особливо ж деяким читачам подобалось оповідання в картинках про витівки вітрогонів, бо це було дуже смішно. Незважаючи на висміювання, під яке потрапляли на кожному кроці вітрогони, кількість їх, проте, не зменшувалась. Основне лихо, звичайно, не в тому, що коротульки натягували на себе безглузді жовто-зелені штани й піджаки з ідіотськими рукавами, найголовніше полягало в тому, що вони переймали манери, замашки і звички вітрогонів. Так багато коротульок, яким раніше і на думку не спадало робити щось погане, тепер спокійнісінько плювали з вікон п'ятого поверху кому небудь на голову. Гадаючи, що це й справді дуже дотепно. Деякі брали в бібліотеці книги, виривали сторінки і робили з них паперових голубів, їх не бентежило, що книгу після цього вже не можна було читати. З'явилися також любителі грати на щиглі, знайшлися навіть такі діячі, які грали не лише на щиглі, але й на ляпаси, стусани й потиличники, причому встановили таксу. За якою один ляпас дорівнював двом потиличникам п'ятьом стусанам або десятьом щиглям. Кожен, хто програвав, мав право схопити від того, хто вигравав, замість десятка щиглів одного ляпаса, п'ять стусанів або зо два потиличники. Загалом вітрогони, це, як уже говорилося, була така публіка, яка любила завдавати неприємностей іншим коротолькам. Деякі вітрогони незабаром зрозуміли, що, розважаючись на вулиці, вони не можуть заподіяти неприємностей одразу великій кількості жителів, тому то їхньою мрією стало залазити в приміщення, де було більше коротульок, і щиняти переполох. Цей задум пощастило здійснити кільком вітрогонам, які проникли у концертний зал, і при великому напливі публіки влаштували концерт. На розладнаних та зіпсованих музичних інструментах. Це була така дика музика, що ніяке вухо не могло витримати, але вітрогони пустили чутку, що це наймодніша тепер музика, і зветься вона какафонією. Ця какафонія почала розповсюджуватися по місту, і невдовзі виникло ще кілька оркестрів, які грали на поламаних та розладнаних інструментах. Особливо модним у той час вважався какофонічний оркестр вітрофон. Він був невеликий і складався всього з десяти коротолюк. Один з цих коротолюк грав на консервній бляшанці, другий співав, третій пищав, четвертий верещав, п'ятий рохкав, шостий нявкав, сьомий квакав, решта видавали якісь інші звуки і били в сковорідки. Любителі музики приходили на концерти цих модних оркестрів. Слухали і із мордованими до болю вухами поверталися додому, проклинаючи, на чим світ стоїть всяку какофонію, вітрофонію і своє власне існування на додачу. Театр теж не уникнув нових впливів. Треба відзначити, що велике значення в усій цій справі мала мода, і як тільки один з найвидатніших театральних режисерів. Вбрався у модний костюм з широчезними жовто-зеленими штанами й плямистий беретик з киточкою, він одразу заявив, що театр це не музей, він не повинен відставати від життя, і якщо в житті тепер усе робиться не так, як треба, то й у театрі слід усе перекрутити. Якщо раніше глядачі сиділи в залі, а актори грали на сцені. То тепер, навпаки, глядачі мають сидіти на сцені, а актори грати в залі для глядачів. Цей режисер на ім'я штучка так і зробив у своєму театрі. Поставив на сцені стільці і посадив на них глядачів, але оскільки всі глядачі не вмістилися на сцені, він решту публіки посадив у залі, а акторів примусив грати серед публіки. Це ще кумедніше вийде! Тішався режисер штучка. Раніше глядачі сиділи окремо і актори грали окремо, а тепер актори будуть просто серед глядачів. Звичайно, ніякий актор, граючи серед публіки, не міг вертітися з такою швидкістю, щоб усім було видно його обличчя. Вийшло так, що одні бачили тільки обличчя актора, а другі тільки потилицю. З декораціями теж виходила якась дурниця. Одні глядачі бачили акторів і декорації. Інші не бачили ні того, ні другого, бо декорації були повернуті до них зворотнім боком і затуляли акторів. Щоб ніхто не нудьгував від такого нецікавого видовища, режисер штучка звелів кільком акторам бігати під час вистави по залу, обсипати глядачів різнобарною тирсою, бити їх по головах хлопавками і надутими пухарями. Публіці не дуже подобалися всі ці театральні витівки. Але режисер штучка сказав, що це й добре, бо якщо раніше цікавим вважався спектакль, котрий подобався глядачам, то тепер, коли все стало навпаки, цікавим слід вважати той спектакль, який не подобається нікому. Такі міркування нікого і ні в чому не переконали. І публіка часто розходилась із театру задовго до закінчення спектаклю. Це не дуже збентежило режисера штучку, він сказав, що вигадає яку-небудь нову штучку, і тоді всі сидітимуть, мов пришиті. Він і справді вигадав намазати перед початком спектаклю всі стільці смолою, щоб глядачі прилипли і не могли піти. Це допомогло, але тільки на один раз. Тому що відтоді в театр до штучки вже ніхто не ходив. Спочатку незнайко кнопочка і пістрявеньки не помічали змін, які відбулися у сонячному місті, бо в парку, де вони пропадали цілими днями, деякий час усе ще лишалося як і раніше. Однак невдовзі вітрогони з'явились і там. Вони тинялись по алеях парку, штовхаючи відвідувачів, обзиваючи їх якими небудь поганими іменами. Кидаючись грудками багнюки і горлаючи різними невлад голосами якісь незугарні пісні. У водяному містечку вони попроколювали шпильками всі гумові надувні човни, в шаховому містечку поламали шахові автомати. Кнопочка, яка була дуже чутлива до всякого хамства, дивувалась, як вона раніше не помічала, що в парку така невихована публіка. Краще не будемо сюди більше ходити. Сказала вона незнайкові й пістрявенькому, будемо гуляти по вулицях, як раніше. Вони стали просто гуляти по вулицях, і лише тут помітили, як змінилося життя у місті. Тепер уже рідко можна було побачити веселі, радісні обличчя. Усі почували себе ні в сих, ні в тих, ходили, наче приголомшені, і злякано озиралися довкола. Та й було чого лякатися. Бо щохвилини за рогу міг вискочити який-небудь вітрогон і збити пішохода з ніг, виплеснути йому в обличчя кварту води або тихенько, підкравшись ззаду, несподівано крикнути над вухом або ще гірше дати стусана чи потиличника. Тепер уже в місті не було того веселого пожвавлення, яке спостерігалося раніше, пішоходів стало значно менше. Ніхто не зупинявся, щоб подихати свіжим повітрям чи поговорити з приятелем. Кожен старався непомітно проскочити вулицею і мерщій шмигнути до себе додому. Більшість коротульок перестали обідати в їдальнях, де їх міг образити перший ліпший вітрогон. Більшість воліла одержати сніданки, обіди й вечері за допомогою кухонних ліфтів і їсти в спокійній обстановці в себе вдома. Багато коротульок навіть перестали ходити в театр і на концерти, тому що боялися попасти на какофонічну музику або потрапити на спектакль, де відвідувачів били по голові похирями або приклеювали до стільців смолою. Жити в сонячному місті стало не так цікаво, як раніше, і згодом трапився випадок, після якого наші мандрівники вирішили повернутися назад у квіткове місто. Одного разу вони гуляли на березі річки, і пістрявенький запропонував поплавати на надувному гумовому човні. Завернувши на човнову пристань, вони вибрали човна і запливли на ньому майже на середину річки. А в цей час до них підплив ззаду якийсь вітрогон і проколов човна шпилькою. Повітря з надувного човна вийшло, і наші мандрівники стали тонути. Їх, звичайно, встигли врятувати, але всі троє промокли до нитки. Цим, однак, не закінчились їхні лихі пригоди. Увечері вони, як завжди, пішли в театр цього разу мав відбутися так званий новомодний синтетичний спектакль. Синтетичним спектакль називався тому, що в ньому поєднувались усі найновіші досягнення концертного і театрального мистецтва. В той час, як великий какофонічний оркестр мордував своєю музикою вуха слухачів, їм ще, крім того, показували довгу виставу з декораціями, на яких було намальовано не второпаєш що, з акторами, котрі зображали Не розбереш кого, з обсипанням публіки тирсою і биттям по головах хлопавками і надутими пухарями. Поки незнайка, кнопочку і пістрявенько обсипали тирсою і били по голові похирями, вони мовчки терпіли, бо ж знали, що в театрі без цього не можна. Однак невдовзі з'явилися нові режисерські штучки, до яких вони ще не звикли. Одна з тих штучок полягала в тому, що під час перерви між діями світло в залі для глядачів не засвічували. Як це робилося завжди, а навпаки, гасили його, внаслідок чого глядачі змушені були сидіти під час антракту в безпросвітній темряві. І от, коли після першої дії світло в залі погасло, хтось зібрав з підлоги цілу пригорщу тирси і висипав за комір кнопочці. У цей час хтось остругнув таку саму штучку з незнайком, а щодо пістрявенького. То йому хтось вилив за комір склянку холодної води. Хто це зробив в темряві не видно було. Кнопочка, незнайко й пістрявенький, дуже образилися за таке безцеремонне поводження і вирішили піти з театру. Але коли спробували встати, то відчули, що прилипли до стільців. Насилу відірвавшись від стільців, вони попрямували до дверей. І коли виходили з театру, хтось смикнув кнопочку за косу і на додачу дав ваговитого стусана в шию. Кінець сьомої частини А що ж трапилось далі з незнайком та його друзями в сонячному місці слухайте в заключній восьмій частині аудіоказки. Не забудьте підписатись на канал Світ Казок. І до зустрічі!